Андрій Дацюк з нами нині на зв'язку. Поговоримо з ним про ситуацію, поговоримо, що робити нині нам, як українцям нині реагувати на все, що відбувається, на які кроки далі має піти влада, про все це поговоримо. Пане Андрію, вітаю вас в етері четвертого. Добрий день, вітаю. Добрим, так, він міг би бути добрим в українців, аби не Путін, але тим не менш будемо обговорювати, що маємо, те маємо. Пане Андрію, хотіла би нині вашу реакцію на все, що відбувається. От чого хоче окупант? Він точечно так б'є по містам-мільйонникам, по столиці, по військовим базам. Що то є за стратегія і чи можливо провести якусь паралель з військовими діями, які Путін вів неодноразово по всьому світові? Можна провести паралель. Путін звик бити по мирним об'єктам. Наприклад, для стимулювання міграційної кризи в країнах Європейського Союзу наносилися коврові бомбардування по цивільним об'єктам Сирії, по великим містам наносила російська авіація, щоб збільшити потоки біженців. Вони допомагали, зокрема, стимулювали ось цей міграційний тиск на територію Європейського Союзу. І Україну це не вперше така ситуація, тому що коли згаданим і цитований Володимиром Путіним Ленін оголосив війну Українській Народній Республіці, і також були ультиматуми, і ми повинні передусім в цій ситуації, перше, зберігати ось ці удари по містам. Вони так, по командним пунктам, по стратегічним об'єктам зростає рівень диверсійної терористичної загрози. Але ми повинні зберігати спокій, повинні розуміти, всі громадяни України повинні розуміти, що ціллю російських атак не є багатоповерхівки, ціллю російських атак не є особисто їх квартира і особисто вони. Українці, які є зобов'язані, військово зобов'язані, повинні також зберігати спокій і бути готовими до мобілізації в разі чого. Далі, і ще важливий момент. В Російської Федерації сконцентрованих військ недостатньо для того, щоб окупувати Україну. Але його завдання, він уже оголосив ультиматум для України перед цим. Україна відмовляється від НАТО офіційно, а також визнає російський статус Криму. Для України це неприйнятно, тому що наступними вимогами буде відмова від державності. Для України, для українців важливо те, що майбутнє залежить від трьох чинників. Перше, від українських збройних сил, від того, наскільки вони нанесуть поразку агресору, наскільки вони його стримують. Друге, від реакції західних партнерів, це економічні санкції і, ну, все ж таки відключення від SWIFT. Я сподіваюся, що це відбудеться. Не лише там призупинка сертифікації, введення якихось обмежувальних щодо пари банків, якихось обмежень. І третій момент – внутрішньополітична ситуація в самій Російській Федерації. Чим більше буде тут трат і чим більше будуть потужні санкції, тим менше буде охочих воювати, йти на фронт, воювати проти України. І ще один момент – ось це евакуація цих жінок і дітей з так званих ДНР і ЛНР. Фактично, це тактика терористична, тому що чоловіків не випускають, а їх дружин і дітей відправили на територію Росії. Це і повертали заручення людей, коли вони хотіли виїхати навіть на територію Росії, так, автівками, і чоловіки були за кермом, їх просто всією родиною повертали. Тобто вони, так, тримають людей в таких заручниках? В заручниках, для того, щоб вони ще оголосили мобілізацію так званих ДНР і ЛНР. І першим ділом, гарматним м'ясом, є для них ці люди, громадяни України, які проживають на території Донецької та Луганської республік. І щоб вони в разі чого не пішли здаватися в українським збройним силам, а то ще й повернули зброю проти росіян в разі чого, то їхні сім'ї на сьогодні в заручниках. І для того, щоб вони швиденько прибігли на мобілізаційні пункти, тому що зараз сім'ї в руках Володимира Путіна. Це класичний тероризм. Я, знаєте, досить довго викладав, і навіть в мене був курс протидії тероризму.
Але я казав, що держава – суб'єкт терору, а незаконні угруповання – це суб'єкт тероризму. Але Путін демонструє, що і держава може застосовувати напряму, не підспудно якось, а напряму терористичну тактику і використовувати терористичні заходи з заручниками і шантажем. Ось це дуже важливий момент. Пане Андрію, ми віримо в нашу армію, ми знаємо, що вона в рази сильніша, ніж була в 2014 році. Однозначно, що для них не було це несподіванкою. Не просто так, як військові вже коментували і повідомляли, був надзвичайний стан напередодні введено, тому що країна готувалася, вони розуміли, що можуть бути провокації, відбивали над нашими литовищами, над нашими базами військовими, наші ж воєнні відбивали ось ці атаки. Якщо говорити сьогодні про дипломатію, хто спинить ось цього терориста, і президент Зеленський повідомляє, що вже провів перемови з Байденом, вже провів перемови з Джонсоном, і він хоче створити в світі, ініціює таку антипутінську коаліцію. Коли пішли нині ракети на столицю, коли на військові бази Харківщини, Івано-Франківщини, про Івано-Франківськ там вже недалеко і до Польщі, чи піде сьогодні світ на ось цю антипутінську коаліцію, чи відключать від всього, від чого тільки можна відключити, ембарго, далі свіфт і тому подібне, заборонять взагалі росіянам в'їзд в ту чи іншу країну, можливо, тільки так тоді всередині люди прокинуться, росіяни, і зрозуміють, що це не українці між собою, це не громадянський конфлікт, Росія окуповує країни, незалежні абсолютно. Це вже, я думаю, зрозуміло самому, вибачте, останньому оптимісту недалекому, який вважав, що тут якась громадянська війна. Оце демонстрація Путіним, що ніякої громадянської війни в Україні з 2014 року просто не було. І на сьогодні Путін пішов ва-банк. І це військові злочини і порушення, вибачте, удари ракетні по цивільним об'єктам і по населеним пунктам, великим містам – це спрямовано, як я вже казав, на поширення паніки. Для України страшна не лише російські атаки військові, але і поширення паніки. Це, знаєте, він уже ж звернувся, ведеться паралельно інформаційно-психологічна війна проти українців. Для того, щоб резервісти повтікали, для того, щоб українці всі, мами схопилися за дітей і сказали «ні-ні-ні». Не відпущу, але сенс у тому, що якщо так діяти, то війна ще гірше. Якщо не захищати країну, то прийде окупація просто. А жити в умовах окупації російської, згадайте ось ті голодомори, згадайте ось скільки українців не воювали за свою країну, пішли воювати в Афганістан потім, пішли воювати в Фінляндію, мій дід воював у Фінляндії. Обморожений був. Пішли воювати на різні фронти імперські. І, вибачте, і гинули там. То є питання зупинити агресора, щоб ваші діти не гинули вже в Сирії, не гинули в Північно-Кавказькому федеральному окрузі, в інших авантюрах, які в'яжеться Володимир Путін. І першим ділом, до речі, коли була чеченська кампанія, я навчався в університеті оборони, з мене були офіцери, якби одногрупники, то розповідав один служив, вище військове інженерне училище там закінчив, поступив, ще був Радянський Союз, закінчив, це вже не був Радянський Союз. І він повернувся в Україну, кажу, а запитав, чому ти в Росію не залишився? Це 12-й рік був, ще до російської агресії. А він каже, то навіть була ситуація, коли першими в Чечню направляли українців. Першими. Тому що це були люди з іншої країни, воювати українців, там, з інших колишніх радянських республік. Тому для того, щоб цього уникнути, потрібно захищати свою країну і на своїй землі. І відповідь на друге ваше питання. Питання в тому, чи що зупинить ці санкції. Я сподіваюся, що санкції будуть абсолютно максимальними, тому що це війна в центрі Європи. І послаблення санкцій, і якийсь тиск на Україну, щоб Україна капітулювала, означає перше, що кров людей, які можуть загинути на фронтах, це буде як з однієї, так і з іншої сторони. То це буде на руках тих, хто не хоче вводити санкції. А другий момент, що якщо ці санкції не вводити, і уявіть собі, примусити Україну до капітуляції, то створять ситуацію холодної війни і ядерної загрози
повернення до тих часів, які були до розпаду Радянського Союзу. До тих часів, коли був іще й в гіршому варіанті. Тому що Володимир Путін, на відміну від, там, від ряду чільників Радянського Союзу навіть, він пішов на такі дії проти суверенної держави, як свого часу пішли проти Чехословаччини. 56-й рік, нагадаємо, Угорщині, окупація Угорщини радянськими військами і придушення повстання. Нагадаємо, в Чехословаччині 1968 рік. Якщо хтось хоче на своєму кордоні мати загрозу, і ми бачимо, що в логіці Володимир Путін, який пішов ва-банк, тому що логіка воєнно-політична, економічна, вона говорить про те, що він не повинен був цього робити. То чи будуть сподіватись на логіку, чи під ударом не опиниться країни Балтії потім? Чи, під чи не захоче він Литву і Польщу, яка абсолютно з чіткою радикальною позицією щодо Путіна називає його агресором і терористом? Литва, Латвія, Естонія входили до Радянського Союзу, були окуповані Радянським Союзом в 40-му році і вважалися Радянським Союзом, вони входили, поки не вийшли з того Радянського Союзу на тлі розпаду цієї країни. То він хоче відновити Радянський Союз, а Польща була частиною Російської імперії. Так само Фінляндія була частиною Російської імперії. І Фінляндія зазнала свого часу агресії з боку Радянського Союзу. Хто дав гарантію, що від капітуляції України, і якщо він посилиться настільки за рахунок України, як це Росії було неодноразово в історичному минулому, то, вибачте, хто дав гарантію, що не повториться це і в випадку інших країн? Якщо не захистити Україну, не допомогти її до опору, то його може не зупинити Європейський Союз у випадку Фінляндії і не зупинити членство в НАТО у випадку країн Балтії. А принаймні, якщо і зупинить, то буде тримати, вибачте, в воєнно-політичній напрузі не одне десятиліття. Тому що Путін не просто Путін, це колективний Путін. Це колективний режим. Путін абсолютно точно. Всі, хто мовчать, вони так чи інакше фактично підтримують те, що робить, зокрема, і його президент, їхній політичний лідер, абсолютно в суверенних незалежних країнах. Пане Андрію, я хочу пропозицію української... Я перепрошую, пане Андрію, повідомляють мені, що маємо наживо трансляцію Верховної Ради України. Я вам дуже дякую, що ви були з нами. Дякую за ваші думки. Миру всім нам. Дякую дуже, пане Андрію. І йдемо наживо на трансляцію.